Віра Константинова, експертка з міжнародної політики, політологиня-міжнародниця, з нами на зв'язку. Пані Віра, вітаю вас. Добрий день. Ви знаєте, не думала, що я озвучу таку цікаву думку, яку сьогодні випадково почула по радіо. Я навіть не знаю, хто її озвучив. На інформаційному каналі був, я так розумію, що це був експерт. А він сказав про те, що зараз ми цитували в кінці. Санкції, цитую, можуть бути нашкодити відносинам з Європою. Це позиція Сполучених Штатів. І той експерт каже, а що ж ми так от намагаємося показати, що ми разом з Європою, що ми в єдиному пориві, ми в Євросоюз. А чого ж ми так тоді упираємось? Можливо, ми теж маємо допомагати Німеччині, ну, відстоювати інтереси всієї єдності Європи? Бо це ж питання потоку північного, воно роз'єднує Європу і дає можливості для маневру Путіну. От я почула такий сенс, який вперше почула. Наскільки він, ну, можливий для, як варіант? Ну, по-перше, треба уточнити, що санкції з Північного потоку не зняті, тобто послаблені санкції проти компанії і її директора. Всі інші санкції, які відповідно були введені проти сертифікаційних компаній, європейських компаній, які в принципі були залучені до проекту, вони є чинними. І навіть, ви знаєте, слухаючи заяву пана Блінкена, тут важливо розуміти, що попри деяку, знаєте, зраду, яка у нас тут в Україні хто час від часу звучить, то мені здається, що тут якраз з Північним потоком 2 зради повноцінної поки що немає. Важливо розуміти, що для Європи, для України Північний потік 2 несе дійсно загрози не просто економічного плану. Це загрози, в першу чергу, безпекові. Водночас, ви знаєте, почула таку думку від на одному з заходів, який був присвячений Північному потоку 2, я маю на увазі аналітичних заходів, що після тих газових криз, які Російська Федерація влаштовувала, в тому числі і для України, Європейський Союз зробив дуже значні висновки. І в контексті от розбудови тих ж інтерконекторів, терміналів зрідженого газу, розвитку інфраструктури. І тому, мовляв, ризики від Північного потоку-2 для Європи не настільки сильні. Водночас, для мене очевидно, що навіть за умови, що Російська Федерація, ну давайте уявимо таку ситуацію от, із області фантастики, що почне нормально ставитися до газу як для, до товару, мені дуже сумнівно видається, що Російська Федерація не буде використовувати газ як елемент політичного шантажу. І не тільки на українське керівництво, але й на керівництво в Європі. Ну тоді, бачите, знову повертаюсь до того коментарю, який зараз озвучила, скажімо так, згадала, про те, що американці бачать, що це може нашкодити відносинам з Європою, а ми бачимо, що не може нашкодити. Тобто ми з Сполученими Штатами по-різному бачимо загрози в політичному сенсі для Європи, да? Чи Сполучені Штати бачать тільки ну, грошові якісь там преференції, а про політику вони знають, що вони знаходяться по ту сторону океану, і вони якось повирішують свої питання без. Я не хочу казати, що там десь є Україна як розмінна монета. Я тут категорично не погоджуюся. Українські інтереси – це справа, як то кажуть, українського керівництва і українських експертів, громадян. Тобто наші національні інтереси – це ми маємо їх відстоювати. Якщо відверто, трансатлантична єдність, про яку заявив пан Джо Байден, ще будучи кандидатом в президенти, тобто відновлення трансатлантичної єдності, є важливим елементом з точки зору глобальної політики. Водночас ми, як Україна, яка є стратегічним партнером Сполучених Штатів в Європі, маємо усвідомити нарешті один ключовий факт. Для нас грати в геополітику треба вже дорослішати, мені здається. І коли справа стосується таких от геополітичних речей, як трубопровіди, ми маємо вже мати як мінімум 3 варіанти розвитку подій. Угу. І рахуючи от абсолютно моє суб'єктивне бачення, зараз треба дивитися на Північний потік-2 з більш глобальної точки зору. З точки зору декарбонізації глобальної економіки. І для нас, як для України, ми багато говоримо про Паризьку кліматичну угоду. Ми були серед перших країн, парламент, як
якою ратифікував цю угоду. Ми маємо дивитися на декарбонізацію і північний потік в складі цього процесу. Тому що, як відомо, газ, природний газ буде транзитним, є транзитним ресурсом в цій декарбонізації. І для нас важливо, щоб наша газотранспортна система, вона відповідала, я би сказав, це віянням часу. І для українців треба розуміти, що геополітика – це штука складна. Її нею треба займатися на постійній основі. Тобто це не так, що там, знаєте, з грудня 2019 року, в принципі, проєкт був заморожений. І «Північний потік-2», всі фірми, які були так чи інакше долучені до нього, вони відмовились від співпраці, розуміючи репутаційні ризики. Водночас, якщо дивитися більш глобально, «Північний потік», те, що це є загроза, знають всі. Тобто, я думаю, за останні 10 років, скільки Україна, наші колеги з Польщі говорили про те, що «Північний потік» – це бета-ідія, і американська сторона говорила про те, що це погана ідея. Водночас, якісь практичні кроки були зроблені з точки зору там санкційного режиму. Якщо, вже повертаючись до того, що робити в цій ситуації, тобто ми можемо зараз, знаєте, розглагольствувати про те, хто винуватий, але треба розуміти, що з цим робити. І от враховуючи останні політичні контакти, тобто українська сторона доносить свою позицію, те, що цей проєкт буде означати не просто економічні втрати для України, це буде означати навіть втрати свого геополітичного значення. Тобто Російська Федерація цим проєктом викреслює Україну з енергетичної мапи Європи. Тепер наша задача створити умови для того, щоб Україна залишалася не просто надійним транзитером. Нам треба реально переоцінити наше ставлення до нашої ГТС. І я бачу, що там той же оператор ГТС, він здійснює деякі кроки для того, щоб забезпечити, так би мовити, безболезненний транзит для України. Водночас ми розуміємо, що Російська Федерація буде робити все для того, щоб там сценарій нульового транзиту став для України реальністю. Пані Віро, а от все-таки цікаво таке спостереження. Під час попередньої влади ми спостерігали накладення все-таки санкцій Європейським Союзом на будівництво цього Нордстріму. Нині ми бачимо іншу реакцію від євроспільноти про послаблення, так? Про що це свідчить? Про зміну, скажімо так, про зміну комунікації з українською владою і ставлення до неї. Якісь тут, скажімо так, маркери є, і чи варто тут українській владі до них уважніше придивитися? Ви знаєте, в першу чергу ми для себе, от українці, маємо усвідомити, що питання тих же реформ в енергетичному секторі – це не питання хотілок там наших закордонних партнерів. Це питання нашого, як би мовити, економічного виживання в умовах, коли глобалізація і перехід на новітні технології, його не зупинити. Ми залишаємося в парадигмі мислення, коли у нас є ГТС, яку ми використовуємо як засіб та для заробляння грошей в державний бюджет. І водночас, не розуміючи, коли, на якому етапі відбуваються перемовини, ми, м'яко кажучи, не використовуємо ті можливості, які складаються об'єктивно на міжнародних ринках. Водночас, я ж кажу, в контексті Нордстріму я мушу зробити ремарку. Систематична робота, яка велася з 2015 року, вона була бачна, вона була відчутна. І треба, знаєте, тут я не скажу, що там різниця між комунікацією попередньої влади чи цієї влади, вона не суттєва. Про Нордстрім говорили і експерти, про Нордстрім говорили політики. І тут про енергетичну безпеку. Інший момент, що геополітика має таку властивість змінюватися. Тобто вихідні умови, вони змінюються. І чим більш адекватно ми зчитуємо ці зміни, тим більш адекватно ми можемо на них реагувати. В моєму суб'єктивному сприйнятті Нордстрім – це хороший маркер для нас, в першу чергу. Наскільки ми, як країна, готові грати у велику геополітику? Так в тому-то й питання, наскільки ми готові грати у геополітику, та ще й в велику, якщо ми на рівні для населення не можемо забезпечити видобуток власного газу, бо кажуть, що це затратна технологія.
щодо видобутку газу. Ви пам'ятаєте, у нас була концепція 2020. Про неї дуже багато говорили. Тобто у нас є державний видобувник і є приватні компанії, які видобувають менше обсяг газу, ніж там 70% фактично видобутку – це державна компанія. Водночас, коли от дискусії на експертному рівні, вони завжди стосувалися питання, як наростити цей видобуток. Фактично були створені умови на законодавчому рівні. Ви знаєте, там і угоди про розподіл продукції, у нас були аукціони для залучення інвесторів до ключових ділянок. В принципі, просуваючись по шляху реформ, Україна може себе дійсно забезпечити, в принципі, автономністю в плані енергетичних ресурсів. І водночас концептуальне бачення енергетичної незалежності, воно є ключовим для розуміння, куди просуватися фактично Україні. Ми заявили свій курс на євроатлантично-європейську інтеграцію. Україна вже є частиною енергетичного ринку ЄС, тому що ми функціонуємо по канонам, по правилам Європейського Союзу. І це важливий елемент, це якраз от те, про що я кажу. У нас є змога диверсифікувати не на папері, а реально диверсифікувати. Той же реверс, який ми отримуємо з Європи, ми змогли от в процесі російської агресії, змогли все ж таки забезпечити населення газом, навіть попри дуже тривожні новини з фронту. Водночас Nord Stream 2 – це чому це важливо з точки зору безпеки? Поки ГТС наша працює і по ній йде газ в Європу, вірогідність російського вторгнення повномасштабного залишається доволі низьким. Тому для Росії, звісно, що Україна, як в їхньому сприйнятті незговорчивий партнер, його треба усунути. Зрозуміло, тут ще виникають питання, але, на жаль, ми маємо прощатися з вами, бо наша година добігла кінця. Дякуємо вам за коментарі. Пані Віро, Віра Константинова, експертка з міжнародної політики, політологиня, міжнародниця, завершує цю етерну годину.